Ukrainian soldiers on rotation break near the front line in the embattled east use a charity laundry to fight in clean clothes. Located in the Donbass town of Kostyantynivka, some 15 kilometers from the front line, a group of Ukrainian and foreign volunteers operate the laundry, mainly serving soldiers. On an autumnal November 15, 24-year-old soldier Mykola came by to pick up 4 bags of clean military fatigues. At home, you can't wash it all out. Here, you can drop by and leave your clothes, run some errands in the meantime, come back next day and go back to fight in clean clothes, Mykola said with a smirk on his face. One of the volunteers in the laundry is Zoya Bohienko, an elderly woman who was displaced by fighting from Toretsk, which lies at the front line. Дуже важливо, особливо в осінній та зимній час, то, тому що вдома пральник її не вистираєш, так як вона менша і вітро ламається. Тут привіз, може зайнятися там своїми справами якимось і на наступний день повернувся і взяв речі, обрати, поїхав, так би чистеньким воювати. От такі курточки молні вшиваю хлопцям. А часто до вас приходять? Черга, мабуть. Черга навіть стоїть. От таке. Тобто, що скажуть робити, те й буду робити. Так. Мене мотивувало те, що якби не військові хлопці, я би так кров'ю зійшла на вулиці. Але вони і викликали військову швидку допомогу, і перев'язали, кров зупинили. Тому вони мене врятували, і я хочу допомагати. Щоб вона була більш акуратніша по його. Вкладають і вже, ой, та мабуть, 1012-15 вже з травня місяця, вже це стільки людей ми обслуговували, розумієте? І все чистеньке, під номерами, тут записуються, хлопці приходять, забирають не тільки одяг, але й берці. Це прям сильно допомагає, особливо коли, ну, скажімо так, болото зараз, так приходиш повністю весь в груді по самому макушку і реально допомагає. У нас є кілька стиральних машин, купили народу, ну, типу, їх небагато, у нас там за сотню людей, то це розтягується надовго, поки речі постираються, туди-сюди, це, ну, скажімо так, розтягується і ускладнюється сильно.